змогу говорити з громадами, з спільнотами освітян про питання безпеки. Да, всі ми знаємо, що це одне з найболючіших питань. Власне, нашу організацію, які вже почалися, да, тому що у нас є бачення, підготували величезну когорту тренерів. Є тут представники цієї когорти. От, це, власне, проєкт про спільноти. Тут ми працюємо над створенням безпечного освітнього середовища, оновлення освіти на деокупованих територіях. Ми спільно з Інститутом соціально-політичної психології Національної академії педагогічних наук провели дослідження. І, власне, на одній з громад Київської області, яка була в окупації. І третій напрям, який точно перспективний і буде дуже довго нам ще потрібний, це встановлення на нові рейки роботи психологічної служби, переформатування психологічної, психосоціальної підтримки. Тому що однозначно та модель, яка там в нас по кількості учнів враховувала ставка психолога, соціального педагога і ключовими напрями діяльності, які вони виконували, зараз це так не буде далі їхати. Ми розуміємо масштаби травмування. Навіть ті, хто вважають, що зі мною все в порядку, я гарно адаптований, це не так. Це не зовсім так, тому що зовсім не так. Або зовсім не так. Тому що от багато тих, хто виїжджав десь за кордон, він каже, тільки там я зрозумів, наскільки тут в мене було напруження. Да? Тобто десь така внутрішня пружина стиснулась, і лише там, де літаки виявляються, можуть бути в небі, да? І ти від них не струшуєшся. От іде розслаблення і йде скидання того напруження. Тобто ми розуміємо, що в цьому плані. Навіть якщо перемога сьогодні, нам ще дуже довго ми будемо мати ці наслідки, тому однозначно ми маємо переосмисляти, що таке є психосоціальна підтримка. В результаті цього ми запропонуємо онлайн-курс, де спробуємо ті базові речі, які мають бути спільними в розумінні шкільної команди про підтримку, власне, так запакувати в онлайн-курс, який можна буде вільно опанувати. Протягом цього місяця, бачите, у 110 громадах, але я вже не впевнена, що це точна цифра, тому що весь час хтось з тренерів пишуть, що а ще ці просяться. Спілкувалися, обмінювалися досвідом, тому що є те, що спільне, звичайно. Підвести підсумки всього того, що ми напрацювали, наших досліджень, щоб ми це робили, знаєте, не знову в укриття, і тоді з нами так само діти не хочуть туди йти, да? А так, як це потрібно. Да, тому що це питання життя. Звичайно, потім яке це має бути середовище, тут більше Сергій Іванович сьогодні поговорить. І, звичайно, в цьому середовищі біля дитини має бути безпечний дорослий. І от з вами ми сьогодні поговоримо, хто такий безпечний дорослий, що це за людина. Я маю бути переконана, що в мене нічого не летить, позаду не впаде, я знаю, де вихід. Є вода, я знаю, де вбиральня, коли вхід-вихід. Да? Тобто це такі базові речі, які зараз дуже часто лунають, і ми знаємо, чому воно лунає. Тому що від того, як ми, дуже багато чого залежить. Багато чого залежить, справді. І така наскрізна лінія – це міжвідомчі взаємодії. Дуже важливо нам знати, враховувати при роботі з дітьми вікові особливості. Саме завдяки тому, що Миколаївщина вистояла, Миколаївщина трималась. Ми взагалі могли ці майже 2 роки жити в більш-менш безпековій ситуації. Тому щиро дякуємо колегам з Миколаєва, ми дякуємо, що ви приєдналися, дякуємо, що ви трималися. Тому раді завжди бачити Миколаївщину. У нас з Миколаївщиною спільний кордон, не тільки в Одеській області, а й у громади нашої, тому у нас багато спільного. І багато дітей зараз. Так. І якраз я про це хочу сказати, що ми першими прийняли внутрішньо переміщених осіб з Миколаєва, тому що в мирні часи, коли все було добре, Миколаїв до нас їздив відпочивати, і вони знали, що у нас тут буде затишно і безпечно, і до нас приїхали першими. Найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб якраз у нас з Миколаєва. Ми готові всіх приймати, ми готові інтегрувати всіх до себе, але в той самий час ми розуміємо, що люди будуть повертатися назад. У нас є такі приклади, коли люди були у нас, потім повернулися знову на Миколаївщину. Ми раді за них, ми раді за тому, що вони до нас приходять,
Але мені здається, ми ще більше радіємо, коли вони повертаються додому, тому що все-таки, як би там не було, де не добре, а вдома краще. Тому, Миколаївщину, ми раді вас бачити, раді вітати і ще раз дякую. Ми на сьогоднішній день працюємо наживо. Ми знайшли можливість таку, ми намагалися зробити укриття, намагалися виконати ці вимоги. І 1 вересня 2023 року всі наші заклади вийшли в режим роботи наживо. І дитячі садки, і школи, і навіть два позашкільні заклади, які є в громаді. Ми бажаємо бачити дітей. Я взагалі вважаю, що заклад живий тільки тоді, коли в ньому є діти. Заклад працює і дихає тільки тоді, коли в ньому є діти. Тому ми робимо все для того, щоб працювати. Ми хочемо працювати. Звичайно, розраховуємо на допомогу. І першочергово зараз я все-таки вважаю, що збільшення психологічної служби – це буде дуже дієвою допомогою для закладів освіти. Вам сьогодні бажаю плідної роботи. Ми раді вас сьогодні приймати. Ми дуже сподіваємось на плідну співпрацю. Вам бажаю гарного дня сьогодні. Сьогодні день сонячний і дуже приємний. Тому попрацюйте так, що як-то витисніть з гостей все і навіть більше. Серед наших учасників є, починаючи від учителя, асистент вчителя, соціальний педагог, практичний психолог. У нас є директор школи, заступники директора з навчально-виховної, з виховної роботи. У нас є головний спеціаліст відділу освіти, спорту, культури і молодіжної політики, дуже і історичної спадщини. Так, і у нас є начальник служби у справах дітей нашої групи. Тобто у нас вже взаємодія у групі відбувається, і ми дуже раді, що маємо таку чудову групу. Наразі ми зробили поки що одне заняття, яке нам дуже зайшло. Дійсно, у нас була повітряна тривога. Ми дякуємо пані Ольго, що ви нам дозволили спуститися в укриття. Так. І ми вже перевірили на собі, що то має бути. У нас були дискусії щодо різних питань, і це дуже чудово, тому що кожен ділиться своїм досвідом, своє бачення висвітлює. І, не знаю, нам сподобалось дуже. Пані Алечка, продовжуємо. Я, по-перше, хотіла би всіх привітати. Я надзвичайно рада бачити ці щирі посмішки, ці допитливі очі, які прийшли і хочуть дійсно дізнатися багато нового. Я дякую всім вчителям, які на сьогодні знайшли собі заміну. Я дякую директорам, адміністраторам, які теж відлучилися настільки завантажені, але сьогодні тут із нами і планують працювати до кінця. І, звичайно, я би хотіла подякувати кожному, хто тут зараз в залі. Особлива подяка, звичайно, нашим учасникам. Ви можете навіть підняти ручки, помахати, щоб всі побачили нас тут. Так, є у нас багато таких активних, допитливих людей, які хочуть завжди здобути щось нове. І я пишаюся тим, що наша команда складається із молодих педагогів, які дуже завзяті, вже мають теж певний досвід і напрацьовують його іще. А також у нас в команді є дуже багато вже таких досвідчених, які з одного боку і навчаються, але з іншого боку і навчають. Тобто у нас вже склалася команда. І перший захід дійсно показав, що всім нам було весело. Всі ми розуміємо актуальність цього питання. І надіємося, що наступні наші зустрічі, звичайно, будуть такими самими продуктивними. Добрий день, дорогі сусіди. Ми дуже раді, що ви нас тут прийняли. І, ви знаєте, правда, в мене ж сльози покотилися, коли почали говорити за нас, за Миколаївщину. Ми сиділи і говорили, що ми вам дуже заздримо, що ви працюєте наживо. Але ми, правда, ми зараз такої можливості не маємо працювати наживо. Але ми намагаємося ось трошки живіше працювати дистанційно з дітьми. Я дякую Просвіт, з якими я цю лупаю скалу вже з квітня місяця. І ви знаєте, жодної хвилини я не пожалкувала, що заповнила ту анкету. І так само, як і Юля, ми теж єдині тренери в Миколаївській області, прості сільські вчительки, заступники, і, ну, я ж кажу, ми жодної хвилини не пожалкували. Слова,
як складники безпеки почули. Якраз чисте небо над головою, це про відсутність таких зовнішніх загроз, може бути конкретно дім, так, те, що звучало купільна, весела і на коридорі зоночку. Ви якраз про внутрішній стан, коли я нічого не боюся. Коли я не боюся. Буває стоки, я можу планувати майбутнє. Тобто для вас показує, що ви можете планувати, чого своє бажане втілювати також. Для безпеки, коли відчуваю впевненість у завтрашньому дні та в собі. Коли знайоме місце, де я перебуваю, то я почуваю себе роботи. Коли рідні біля мене, навколо пише, я спокійно. Можливо, що я можу контролювати своє життя. Це насправді дає нам таку стабільність, та, що я можу впливати. Та, такі фактори, вони насправді дуже важливими. Крім того, також почуттєва сфера, що не боюся, знаю, що все буде добре, що я не сама. Та, відчуття самотності, воно насправді не дає нам відчуття такої безпеки. Друга часть людей, которые, для которых безпека – это место конкретное, а часть, для которых – это именно люди окружающие. Так, по понимашке, да? Да. Хорошо. А вот поэтому, конечно. Спрацювала в 110 громадах. Ну, на мене по-іншому, так само і тут. Тобто це не про те, щоб не ділитися знаннями. Да? Ми маємо концептуально напрацьовувати, але поки в нас ще ось такий хвіст, нам би тут підтягнутися. А потім ця школа йде на відпрацювання того чи іншого алгоритму дій. Іди з практиками, правильно, і бити з практиками, або практика самих себе тримати теж. Тут вдома мається на увазі в першу чергу. Вони, так, да, це їх побої. То мама на порозі школи вже летить. Три навчання, от якраз такі, перша допомога, от які діла. Це проєкт безпеки шкіл, який реалізує громадська організація «Просвіт» в співпраці з службою освітнього омбудсмена, бо для дотримання прав у світі найголовніше право – це право на життя і здоров'я, тому питанням безпеки треба приділяти найпершу увагу, це абсолютний пріоритет. Тому я дуже дякую, що маю можливість долучитися, і ми доволі плідно співпрацюємо, оприлюднюємо доволі чимало роз'яснень питань безпеки, проводимо тренінги. От якраз сьогодні такий один із, ну це не тренінг, а це така зустріч із тренерами, які займаються з іншими педагогами і розповідають про систему безпеки, про складові безпеки. Я такі заходи вже неодноразово відвідував, і я вважаю, що вони дуже потрібні, тому що, на превеликий жаль, не всі розуміють, як це робити, і не всі усвідомлюють значущість цих речей. Іноді є таке не дуже відповідальне ставлення до питань безпеки, тому на це треба звертати увагу і не лише мотивувати займатися питаннями безпеки, але ще й показувати, допомагати, як це треба робити. От саме це і будемо робити сьогодні, тобто вже зараз працює психолог, після там, десь після другої буде моя сесія, де я буду говорити з тим, як можна підвищити рівень безпеки з різного рівня.
з рівня вчителя, з рівня громади, з рівня закладу освіти, з рівня держави. Тобто, що де треба змінювати, які потрібні дії. Це дуже важливо ще й тому, що, на жаль, не всі розуміють, що безпека – це комплексне питання, дуже комплексне. І для того, щоб дійсно була безпека, треба діяти з усіх рівнів. І це тоді це дасть такий, знаєте, накопичувальний ефект і буде набагато безпечніше у школі. Будь-яке питання в освіті опирається в гроші. Це, власне, що б ми не взяли, про що б ми не почали говорити, яку проблему не намагалися вирішувати, обов'язково рано чи пізно ми впираємося, як це робити, за чий рахунок, за який рахунок це робити. Тому питання фінансування критично важливе, це перша проблема. І друга проблема, навіть якщо гроші є, у нас є певні прогалини в нормативній базі, і дуже сподіваюся, що вони нарешті будуть закриті, бо починаючи з весни минулого року, ми вже стільки листів написали, стільки зверталися і до Кабміну, і до ДСНС, до Державної будівельної інспекції з проханням розробити державні будівельні норми для укриттів у закладах освіти, в тому числі для модульних укриттів. Хоча тут я не бачу цьому потреби, от саме в Южному тут немає такої потреби, тут укриття, які є і ресурс, ну, тут ми тільки що дивилися, якісь підвали, які можна поглибити, які можна облаштувати, тобто тут вистачає. От. На жаль, так далеко не всюди, і у цьому сенсі Южне має дуже гарні можливості забезпечити всіх дітей можливостями навчання очного, і я думаю, що це буде зроблено. Тобто дві проблеми – гроші і нормативна база. Гроші треба вирішувати. Нормативна база, я дуже сподіваюся, що зараз обговорюється проєкт державних будівельних норм, захисних споруд, в тому числі для закладів освіти, і він має набути чинності 1 листопада. І тоді буде набагато простіше місцевому самоврядуванню організовувати ці роботи, кошториси затверджувати, бо зараз це є проблема. Я можу сказати, що психологів не вистачає, дуже не вистачає. І ця проблема не сьогодні виникла, але сьогодні вона набула особливої гостроти, бо є наказ 2010 року, це наказ 1205 Міністерства освіти про затвердження типових штатних розписів закладів загальної середньої освіти. І там вказано, що психолог має бути 1 на 700 у місті або 1 на 300 дітей у селі. Причому 700, 1 від 700 і вище все один. Хоч 700, хоч 1700, хоч 2700, все одно один психолог за чинними нормативами. Це є абсолютно нереалістично, неефективно і дуже шкодить можливостям надання підтримки. Тому йдеться про зміни до цього наказу вже давно. Але відповідь Міністерства фінансів завжди одна і та сама – грошей нема. Чому ми сьогодні в Южному? Тому що ми, Центр інноваційної освіти «Просвіт», реалізуємо зараз такий масштабний проєкт про спільноти, де в 110 громадах впроваджується програма про безпеку, про комплексну безпеку в освітній екосистемі. І, власне, ми маємо тут з Южного двох прекрасних тренерок нашого проєкту – пані Юля, пані Алла з першої школи, з четвертої, які з нами співпрацюють, і власне, саме завдячуючи ним, ми змогли сьогодні провести таку нетворкінгову подію, куди долучились освітяни як Одещини, так і Миколаївщини. Ми абсолютно не прив'язані до місця, ми прив'язані до людей, які мають проактивну позицію, які готові змінювати бачення, які мають з нами спільні цінності, які готові разом з нами формувати, власне, культуру безпечної поведінки в освіті, і тому коли ми відбирали лише тренерів, ми орієнтувалися саме на ці показники, да, щоб це були люди проактивні, люди, які вміють згуртовувати навколо себе, проводити навчання і вчитися. Подібна зустріч, як саме нетворкінгова подія, коли ми збираємо представників кількох громад, освітян, представників громадського сектору, управлінь. Це вже друга, перша була в Житомирі, зараз в Южному, далі в нас чекає Полтава, ще кілька подій на Західній Україні. Найбільш цікавлять питання, як нам тут і зараз зробити так, щоб і ми дорослі, і наші діти почувались в безпеці, як так зробити, щоб ми не втрачали в освіті, щоб ми не втрачали в контактах один з одним і змогли вистояти
бо це марафон, на жаль, таких складних подій. У нас є різні регіони за безпековою ситуацією, да, і тому ну просто взагалі дуже складно відповісти, да, тому що одна справа, наприклад, тут в Южному, інша справа, ми були в Миколаєві, наприклад, в більш прифронтових, звичайно, це буде зовсім третя ситуація. От, але тим не менше, звичайно, в кожної громади є свої виклики, тому що там, де, наприклад, не йдуть постійні бойові дії, там, наприклад, інші виклики, да, там велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які мають інтегруватися, адаптуватися, да, і продовжувати своє життя в нових громадах. Я з Миколаївщини, з простої сільської школи, яка півроку тому долучилася до даної програми у рамках проєкту «Безпечне та сприятливе середовище» саме з Південного регіону. Я зараз тут, тому що переймаюся безпекою дітей, і саме ця нетворюваного подія дає більш розширене поняття з цієї безпечної громади, саме з міжвідувчої взаємодії. Про проєкти я дізналася від своїх колег від Державної служби якості освіти, які запропонували, мене це зацікавило. І я тут, я в проєкті, я з цією спільнотою. Чому саме для вас цей проєкт дуже важливий? Ну, для мене він в першу чергу важливий, тому що я є адміністрацією закладу, ми переймаємося життям та здоров'ям дітей, ми відповідальні за наших дітей. Я ще є мама, я ще є бабуся, я ще є просто член родини, і тому ця тема зараз, мабуть, є найактуальнішою в залежності не тільки від регіону, і в залежності і від безпекової ситуації. Найскладніше тим, що у нас в закладі немає укриття, безпечного укриття, і тому ми вимушені працювати дистанційно, не наживо, як би хотілося, але працюємо дистанційно. Але ми намагаємося працювати у змішаному форматі. Зі мною приїхала ще мій котренер Оксана, з якою ми побували у Козині, разом проводили напрацювання саме безпечної громади. І з нами ще приїхали дві учасниці у рамках цього проєкту. Ми вже провели свої 20 годин в громадах саме з безпечного середовища. І тому ми вирішили ось на основі такої нетвореної події залучати наших учасників до таких подій. Будь-яка зустріч є корисною. Сьогодні ми знову побачили роботу цієї міжвідомчої взаємодії, яка має бути корисною не тільки для нас, але і для самої громадськості. І до себе у громаду я вже виписала собі дуже багато цитат вашого місцевого голови, вашого депутата. Ось ця саме психологічна підтримка, якої нам дуже не вистачає. Ви знаєте, коли ми були в Ізраїлі, то люди спрямовані більш на психологічну підтримку, на психологічну безпеку, аніж на фізичну інформаційну. В першу чергу у нас перед усім суспільством, в першу чергу перед вчительством, стоїть питання створення безпечного середовища для нашого учнівства. І я як вчителька, як адміністраторка бачу, що це питання насправді надзвичайно актуальним, тому що ми перебуваємо і самі, і наші діти, і їхнє батьківство постійно в стані такого стресу, нестабільності. І ми розуміємо, що маємо в першу чергу вміти допомогти собі, для того, щоб потім допомогти нашому учнівству стати надійними такими партнерами з батьківством, для того, щоб максимально зробити все, що від нас сьогодні тут залежить, щоб діти приходили в школу як максимально безпечне середовище. Це не тільки укриття, це не тільки якесь реагування на ті тривоги, які є, а це і психічна підтримка дитини в такій ситуації, уміння навчити дитину прислуховуватися до себе, до свого внутрішнього світу, до своїх переживань, тобто уміння повертатися в зону «все гаразд», знаходити підтримку у дорослих, у нас, вчителів, в моменти дійсно якогось такого нестабільного психічного стану. І тому я хочу підвищувати свій фах, рівень, тому що до цього не так багато уваги зверталися взагалі в освіті, під час підвищення кваліфікації, вчительства. Тепер ми розуміємо, що це життєва необхідність. Тут підвищити і свій фаховий рівень щодо безпекової ситуації, і, звісно, справа стати
надійною такою підтримкою для дитини і для батьків, і один для одного, як колег. В першу чергу ми робили такий як невеличкий зріз, моніторинг, що ми знаємо, де ми зараз знаходимося, які є реалії у нас особисто в кожному навчальному закладі, і я особисто як вчителька, де зараз я на цьому шляху так до подолання вершини. Ми говорили про те, хто залучений так до створення цього безпечного середовища, і які є напрямки, бо це, як я вже говорила, не тільки безпечний простір, це інформаційна безпека дитини, це і психологічна підтримка. І друга частина у нас з освітнім омбудсменом, вона саме призначена, що ми маємо поміркувати, що тут і зараз ми вже щось можемо робити. І ми стратегуємо, так, що сьогодні я, як вчителька, можу зробити, перебуваючи в своєму такому маленькому середовищі, своїм класом на уроці, з конкретними дітьми, що можемо зробити ми як заклад освіти, об'єднавши всі свої зусилля. Тобто, що вже сьогодні і зараз, не чекаючи навіть змін згори, ми можемо робити як заклад, як ми можемо залучити громаду, як ми можемо залучити владу. Тому якраз зараз мені потрапила тема, я працюю зі своєю командою саме про психологічну підтримку. Інші працюють там над організаційними питаннями, хтось працює над фізичною безпекою, інформаційною, а ми це саме взяли психологічну, тому що ця тема мені особисто дуже близька. Мені би хотілося перше повернути чи сформувати таку повагу до роботи психолога, зрозуміти, що це є надзвичайно важливо сьогодні для кожного учасника і учасниці освітнього процесу, подумати, як підсилити психологічну службу, як об'єднати вчительство у якісь групи. Ну, в першу чергу, я думаю, що має бути якийсь актив вчителів, які готові сьогодні самі підвищувати кваліфікацію, залучати фахівців, між собою створювати якісь команди підтримки, для того, щоб чим швидше так ці всі новинки, цей весь досвід, з яким з нами діляться спеціалісти, щоб він чим швидше почав працювати в українській школі, і конкретно от в моїй школі, в моєму класі, і конкретно саме у мене, в моєму житті. Тому я зараз поспішаю так до своєї команди, тому що ми якраз відпрацьовуємо оцю психологічну підтримку, що я сьогодні тут і зараз можу зробити. І крім того, у нас є депутат нашої міської ради, який прийшов послухати, так, що турбує вчителів, які є запити, щоб також само підключитися і допомогти нам розв'язати ці проблеми. І якраз його цікавить психологічна підтримка як вчителя, так і дитини і батьківства. Якраз над цим я зараз працюю з командою. Мені було цікаво дізнатись про те, як впроваджувати на рівні школи безпеку учнів, вчителів і всіх учасників освітнього середовища. Більше дізналась нормативно-правової бази різних питань і те, як практично ми можемо все це втілити в життя. Нас запросили громади профспільноти. Ми є учасниками їхнього тренінгу, і нас на минулому занятті запросили сьогодні доєднатися до зустрічі. Приїхали, бо для нас тема укриттів є болючою досить для нашого закладу, тому нам цікаво практично дізнатись, як це все покращити. Основна проблема для нас була безпека, це перше. І найперше було, що ми припинили працювати всі. Ми всі пішли в роботу онлайн, і це дійсно була проблема, тому що ми розуміли, що неможливо організувати повноцінний освітній процес повністю онлайн. Тому, звичайно, основна проблема була – це вихід в роботу наживо. Плюс до того, дуже великою проблемою для нас став відтік кадрів, тому що багато хто поїхав за кордон і покинув громаду. Але на сьогоднішній день з багатьма проблемами ми впорались. Я сподіваюся, що і надалі все буде добре. І ми впевненими кроками будемо йти до перемоги. І дуже сподіваюся, що станемо на такий шлях, який у нас був до воєнної агресії. Чесно кажучи, ця проблема була і в мирний час, коли на 1100 дітей був один лише єдиний психолог, то це просто неможливо було окупити, навіть якби він дуже був там, я не знаю, продвинутий, гарний і працював би 24/7, все одно би цей спеціаліст не охопив би повноцінно всіх дітей. І ми піднімали ці питання, але з повномасштабним вторгненням ця проблема постала більш суттєвою, тому що всі ми маємо зараз певні психологічні проблеми, які потребують розв'язання не тільки діти, а й педагоги, і батьки.
Тому я вважаю, що дуже слушне зауваження, що варто збільшити кількість психологів в наших закладах. І ми дуже сподіваємося, що ця ідея знайде відгук і буде затверджена на законодавчому рівні. Южинська громада, вона першою прийняла внутрішньо переміщених осіб з Миколаївської і Херсонської областей. Багато дітей ще певний час навчалися дистанційно в своїх закладах освіти, в принципі, ну, маючи можливість це робити. Але так само багато учнів прийшло до нас в заклади, і на сьогоднішній день до наших шкіл прийшло 312 учнів, які є внутрішньо переміщеними особами. Ці діти повністю забезпечені необхідним. Ми намагалися забезпечити канцелярськими товарами, гаджетами, намагалися забезпечити підручниками. Але, ну, може і не в повній мірі, але намагалися. І цих дітей повністю всіх прийняли в заклади нашої громади. Так само, як і дошкільнят. Ті діти, які мають освітні втрати, індивідуально в школах ці питання вирішуються. От, наприклад, четверта школа мала літню школу, на якій вони допомагали дітям позбутися освітніх втрат. І я думаю, що інші школи також мають такі програми. Тому я впевнена, що діти, які вже прийшли до школи наживо, вони подолають ці всі перешкоди і обов'язково почнуть вчитися в звичайному режимі.